дня. До вашої уваги новини міста та області в денному випуску новин. В студії працює Ольга Бережна. І до подій. Працівники служби автомобільних доріг у Миколаївській області взяли участь у всеукраїнській акції «Зачисте довкілля». Цьогоріч колектив займався благоустроєм узбіччя автодороги М-14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. 42 працівники служби прибрали територію загальною площею 10 800 квадратних метрів, прибирали сміття вздовж узбіж та роздільної полоси, а також ліквідували стихійні звалища. Патрульні поліцейські разом з рибоохоронним патрулем на річці Південний Буг затримали двох браконьєрів, які виловили риби на загальну суму 12 410 гривень. Двоє чоловіків з гумового човна за допомогою чотирьох сіток загальною довжиною 240 метрів виловили риби, загальна вага якої близько 23 кілограмів. Правопорушники були доставлені у відділення поліції. Інформація за даним фактом внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Знаряддя лову і човен вилучено. В Миколаєві втретє відбувся напівмарафон. В неділю, 6 травня, 340 городян подолали дистанцію на вибір 5, 10 або 21 кілометр. Таким чином популяризують здоровий спосіб життя. Звичайно ж, мета цього заходу – це популяризація здорового способу життя. Мета нашого заходу – щоб кожна людина навчилася зі своєю родиною трошки по-іншому проводити вихідні дні. Щоб ми показували своїм дітям нестандартний приклад вільного проводження часу з батьками. У напівмарафоні є окремий забіг для військовослужбовців. Переможець цієї дистанції – 23-річний морпіх Олександр Шмаков. Ще в нас цінні кубки. Чоловік каже, головний його суперник – він сам. Мені вдалося перше місце посісти завдяки тому, що в морській піхоті все ж таки є серйозна фізична підготовка. Це постійні кроси, забіги, постійні віджимання, хто вже знає, на кулаках по-любому, як чоловіки. В цілому постійний гард. Це мені і допомогло перемогти. Просто є хороші командири, які можуть чітко поставити завдання, які роблять тебе краще. У забігу серед дітей участь взяла 15-річна Софія Водецька з Нової Одеси. Якщо чесно, трохи важко було, але ми на тренуваннях так само бігаємо. І коли обливаєшся водою, то сили з'являються і краще бігти тобі. Сподобалася фінішна пряма і як обливали водою. Водяну рамку на площі розташовували і в минулому році, і в цьому під час спеки пристрій допомагає охолодитись. Валентина Гурова, Світлана Кльосова, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Романси, п'єси та сонати. Клуб композиторів «Ad libitum» зіграв завершальний концерт весняного сезону «Травнева каденція». Зі сцени музичної школи імені Римського-Корсакова пролунало 14 композицій миколаївських авторів. Розпочали концерт виступом новоствореного ансамблю струнно-смичкових інструментів при клубі композиторів «Ad libitum». Колектив виконав романс Владислава Коршунова на слова Альони Руської «Сріблясті струни дощу». Нещодавно на базі нашого клубу був створений квінтет струнно-смичкових інструментів, який буде спеціалізуватися на музиці сучасних композиторів. Також цей квінтет візьме участь у фестивалі, який відбудеться 1 жовтня. Фестиваль називається «Вечір прем'єр». Фестиваль носить напрямок академічної музики. Зі сцени лунали твори миколаївських авторів. Три належать Еліні Образцовій. Композиторка пише романси. Ось я така, у мене саме романтичний стиль. Може, це залежить від якихось внутрішніх якостей, душевних. Але ось так, дійсно, я думаю, ви це теж відзначите і почуєте.
Пані Ольга прийшла на концерт з сином. Музику клубу композиторів «Ad Libitum» слухає вперше. На такі концерти ходжу, тому що я дуже полюбляю музику. Взагалі, неприємно, що у нас навіть аніматорів стали вже представляти. Тобто, раніше аніматори, ті, які пишуть музику, вони невідомі були. А зараз ми можемо почути їх музику. Прийшов на концерти 33-річний Олександр. Чоловік з 15 років грає на гітарі та пише пісні. Камерну музику слухає нечасто. Вона цікава тим, що сьогодні її якось мало в нашому інформаційному просторі. Хочеться насититися різним звучанням. Наступний концертний сезон клуб композиторів «Ad Libitum» відкриває восени. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Баскетбольний чемпіонат України серед команд вищої ліги завершено. Миколаївський клуб «Нікобаскет» посів третє місце. У приміщенні спортивного комплексу «Надія» відбулося нагородження та автограф-сесія з вболівальниками. 3 травня закінчилася бронзова серія чемпіонату України серед команд вищої ліги. «Нікобаскет» з рахунком 3-0 переграв «Рівне». А вже за кілька хвилин розпочнеться урочиста церемонія нагородження команди. Під час зустрічі з вболівальниками наставник команди підсумував сезон, що закінчився. Розпочавши сезон, ми ставили завдання постаратися все-таки виграти золото. І якщо все буде нормально, можливо і претендувати на перехід до Суперліги. І в цілому, по сезону ми йшли і виконували ці завдання. Виграли перше місце у своїй підгрупі. Валентин Береснєв розповів, як має розвиватись команда. Тренер в першу чергу обирає гравців серед вихованців місцевих спортивних шкіл. У складі команди 6 миколаївці. Ми хотіли, звичайно, не просто виграти перше місце або медалі. Ми хотіли зробити це, продовжуючи розвивати наших миколаївських хлопців. Федерація баскетболу України визнала розігруючого «Нікобаскет» Михайла Горобченка кращим гравцем сезону на своїй позиції. Якщо чесно, я, напевно, очікував закінчення фіналу, тому що фінальні ігри закінчилися швидше, ніж я побачив, що ніхто не отримав кращого розігруючого. Можливо, я думав, мріяв, можна сказати про це, але за таку мету я не переслідував особливо. Головне, командні досягнення, такої мети не було в мене. Такої цілі не було в мене. У минулому сезоні обов'язки президента клубу виконував головний тренер Валентин Береснєв. Під час церемонії нагородження вболівальникам представили нового очільника – Андрія Черепанова. Керівник розповідає, клуб готовий змагатися з найсильнішими суперниками. Якщо в Суперлізі розширять склад учасників, то «Нікобаскет» потрапить до елітного дивізіону чемпіонату України. Мені відомо про наміри керівництва Федерації баскетболу України щодо розширення Суперліги. Погодьтесь, 8 команд в нашому чемпіонаті – для України це досить мале число. Якщо ми отримаємо запрошення, якщо у нас буде таке бажання, а воно буде, оскільки структурно та фінансово, ми готові до такого розвитку подій. Тепер баскетболісти готуються до відпусток. Відпочиватимуть гравці приблизно місяць, після чого розпочнуть тренувальні збори. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому денний випуск ТНМ завершено. Вже о 17:00 Тетяна Філіпова розкаже більше, тож дочекайтеся і будьте на телеканалі Миколаїв.